Пастухи з села Мовчани Красилівського району пасуть череду. Кожного дня приблизно півсотні голів верха. Чоловіки кажуть, кожна родина в селі тримає дві і більше корови, а є й такі, що й п'ять. Молоко переробники зараз приймають за ціною 3 гривні 20 копійок за кілограм. За умови, що показники сировини їх влаштовують. А от чи влаштовує селян така закупівельна ціна на молоко, не переймаються. Адже селяни все одно здають молоко переробникам. Молочні продукти швидко псуються. Люди тримають корови і дуже малий дохід мають з цього. У нас дуже по низькій ціні приймається молоко. За якою ціною? Раніше приймалося по 2,50 і по 2,30. Цей місяць заплатили вже 3,20. Але дуже тяжка робота біля худоби. Літр пастеризованого молока в крамницях коштує не менше 8 гривень. Ціна може сягати навіть 20 гривень за той самий об'єм. Таку вартість підприємці пояснюють дороговизною енергоносіїв. Та чи цікаво це пастухам, котрі в спеку пильнують худобу, чи їхнім жінкам, які важко працюють біля своїх корів. Проблему з довгою бородою селяни чотирьох сіл з Чиборівської сільської ради вирішили, створивши кооператив. Завдяки фонду, що фінансується частково коштами ЄС. Пропозицію подав сільський голова, родина якого також утримує худобу. Коли ми виграли цей конкурс, стало питання, який напрямок обрати діяльності цього кооперативу. Ми зібрали збори громади. Громада вирішила, що є проблеми з молоком, є проблеми з його збутом, низька оплата за літр молока. І тому вибрали напрямок саме по молоку. Громада вирішила, і робота закипіла. У цьому невеликому приміщенні розташується пункт збору молока для членів кооперативу і холодильні установки. А ще в селян, котрі згуртувалися в спілку, буде транспорт для перевезення молока. У нас є попередня вже домовленість. Ми говорили з Старокостянтинівським молокозаводом. Ось вони будуть нас брати молоко по вищій ціні, так як воно буде йти від кооперативу вже, і буде воно охолоджене. Кооператив ще не почав працювати, але селяни вже набули віри, що їхня важка праця оцінюватиметься справедливо. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник із Красилівського району для інформаційного випуску.